Брита гірка від компанії Сингента під назвою Балкан. Що собою представляє даний гібрид? Це гібрид огірка довжиною порядка 12 см. Це сегмент ранньо-весеннього вирощування, тобто він може показує ультраранній урожай, також показує дуже хороший урожай в осінній період. Основним преимуществом є його пластичність. Немає букетного типу цвітіння, закладує порядка 2-4 плодів пазухи, але має рівномірну загрузку плодами, що дає можливість отримувати планомірну віддачу без скидання малих плодів.